Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і наші гості сьогодні – Олена Горобець, психолог управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області. І Ірина Литвиненко, кандидат психологічних наук, доцент, завідувач кафедрою загальної та вікової психології Миколаївського національного університету імені Василя Олександровича Сухомлинського. Вітаю вас в нашій студії. Ви сьогодні у нас вперше, тому я вас ще раз вітаю. Дякую. Таке подвійне. Вітання. Сподіваюся, що наша програма сьогодні пройде просто чудово, яскраво і красиво. І перше питання до вас, пані Олена. Розкажіть, будь ласка, про місію психологічної служби в системі виконання покарань. Тому що психолог, людина, до якої може звернутися та людина, яка відбуває покарання, яка переживає, ну, напевне, переживає те, що вона скоїла і десь переосмислює своє життя попереднє, ну, вона найголовніша. Я так вважаю, людина в тій установі, де знаходяться люди, які відбувають покарання. Психологічна служба є складовою частиною соціально-виховної та психологічної служби установ виконання покарань. Психолог в кожній установі виконує важливу місію. Так, він зустрічає людину, яка попала за грати з перших кроків. У нас є таке відділення, називається КДІР. Дільниця карантину, діагностику і розподілу. Засуджені перебувають там 2 неділі, тобто 14 днів, і за цей час психолог проводить з ними велику роботу. Перше проводяться лекції, в яких знайомлять з правилами перебування, також режимні моменти включаються, розповідає, які служби є в установах виконання покарань, в чому, які функції вони виконують, а також розповідає, хто такий психолог в установах виконання покарань, за якою допомогою можна до нього звернутися. І такою важливою роботою, не тільки ознайомчою, але й діагностичною роботою, в цей період проводяться бесіди, індивідуальні та групові, тренінги, діагностична робота, тобто анкетування, тестування. Важливо в цей час психологу придивитися, яка людина, хто прийшов, якої потребує допомоги, може знаходитися в цей час в стані апатії, може депресії. Тобто всю психологічну адаптаційну допомогу надається в цей період психологам. А також, збираючи всі ці факти, діагностику, вивчаючи особову справу засудженого, психолог складає психологічну характеристику, яка надалі допоможе засудженому в його співпраці і також тим співробітникам, які з ним будуть спілкуватися, які будуть з ним проводити якусь окрему роботу, індивідуальну. Подалі психолог проводить прогностичну роботу, це обов'язково. І вже в залежності якого складу, яка характеристика, надаються педагогічні і психологічні рекомендації по співпраці з цією особою. Також в цей момент психолог спілкується і узнає, які є плани на майбутнє у засудженого, як він бачить своє перебування тут. Тобто буквально з перших кроків іде не тільки адаптаційна робота, а також робота підготовки вже до звільнення, як би це не парадоксально звучало, але зараз в цей момент. Тобто ми в кожній установі є загальнонавчальний заклад, школа, де якщо засуджений не має середнього освіти, то може здобути середню освіту, закінчити школу, отримати атестат. Також є училища, де можна здобути робочу професію. А також обов'язково психолог, спілкуючись, узнає, хто чекає на волі, які соціально корисні зв'язки, з ким підтримує, як можна допомогти. І в подальшому, як спланувати цю роботу. Я прошу, знаєте, про що хочу запитати ще? Якщо психолог дізнається якусь таку особисту, особисту якусь інформацію, з ним поділилися, але вона такого не однозначного, скажімо так, кшталту, так, що і з одного боку
він розуміє, психолог, ця людина розуміє, що, ну, напевне, потрібно повідомити цю інформацію іншим співробітникам, там, які вихователям, можливо, там офіцеру-вихователю, так. А з іншого боку, він розуміє, що це така особиста річ, яка, ну, можливо, не стане якоюсь такою, ну, кримінальною, там, чи якось порушує ту дисципліну, до якої потрібно призвичаєте ту людину, яка відбуває покарання. От як от ви навчаєте робити вибір, скажімо так, між потрібно і між тим, як можна, ну, співчутливо, можливо, ставитися до людини? Ну, це і освітлює якраз психологічна характеристика. Надалі цей документ іде уже у нас в те відділення, де буде знаходитися засуджений. І, користуючись цими документами, в подальшому начальник відділення буде співпрацювати з ним. Тобто він уже буде розуміти, яка людина перед ним, який підхід до кожного, в залежності від його характеристики, свій буде підхід. І тут написано, його психологічна характеристика, прогноз поведінки. А наскільки вона повна повинна бути, оця характеристика? За 14 днів і проводяться візуальна діагностика, тестування на схильність до різних. Максимально. А тести, вони якісь загальні психологічні тести чи специфічні? Специфічні. У нас така дуже серйозна, валідна, тобто науково перевірена база. І я хотіла сказати, що психологічна служба насправді є молода служба, тільки трошки більше, ніж 10 років. Але за цей час дуже серйозний матеріал. Київ нам допомагає, ми ось співпрацюємо з кафедрою психології, тобто в нас є дуже така батарея серйозна. Але я ще говорила, психолог і візуальну діагностику проводить, і анкетування, і вивчає особисту справу. Тобто все це в комплексі дає такі можливості. А ваші психологи, психологи, які працюють саме в вашій психологічній службі, це, можливо, до пані Ірина вона доповнить, так, що, ну, це може бути звичайний психолог, так, який закінчив інститут, який входить до Національного університету, і потім вже після закінчення обирає цю професію і цю спеціалізацію, чи, можливо, під час навчання. Я хочу сказать, что вот продолжение темы, которую мы затронули, подготовка практических психологов – это сейчас очень такая серьезная тема. Почему? Я думаю, что все, кто сейчас активно включен в социум, понимают, что психологизация, скажем так, общества происходит тотальная. И практически каждая социальная практика, ведущий фактор у нее психологический. И вот поэтому, конечно, для нашего региона подготовка именно практикующих психологов – это большая тема для обсуждения. Но я хочу сказать, что мы прилагаем все усилия, чтобы уже в стенах нашего университета студент мог определиться, в какой социальной практике он будет работать. Это очень сложный и вопрос не только для студента, но и для нас, чтобы суметь его направить туда, где он будет успешным. Потому что, скажем откровенно, психологи, которые работают в психологической службе департамента, должны обладать определенными качествами личностными. И эта профессия считается такой стрессогенной, там нужно иметь крепкую психику и так далее. Поэтому студент уже в стенах университета понимает, он пойдет работать практическим психологом или в детский сад, или в школу, или он пойдет работать в колонии с очень сложным контингентом. Поэтому это очень серьезная наша задача. Подготовки психологов. Это где-то, наверное, у вас как немножко сходно вот с медицинским институтом, университетом, конечно. Да, где уже специализация выбирается, там, второй-третий курс уже человек думает, кем для... он станет. Конечно, поэтому у нас отработан такой вот интересный для психологов и такое направление, как волонтерство. Ведь мало того, что я, например, хочу работать с контингентом детей, например, которые склонны к девиациям, да, я должна понимать, что я с этим справлюсь.
осталось. И поэтому вот волонтерская деятельность, у нас работает на кафедре волонтерский центр «Тепло поколений», который уже само о себе говорит. И вот студенты уже в процессе практики, волонтерства, они могут пойти вот в эти все структуры и отследить, где они будут успешными. Почему это очень важно? Ведь вы сами понимаете, что в местах лишения свободы главную роль играют не приемы и методы, а атмосфера. Правильно? И атмосферу туда приносит как раз человек, который отвечает за душевную гармонию, комфорт этих людей, которые оступились. И вот этот момент рефлексии, почему сейчас очень важно вот этим вопросам уделять внимание. Ведь Елена Викторовна знает, что многие вытесняют эту проблему «я не виноват». Да? А вот когда ты отрефлексировал, освободился от этих всех психологических грузов, скажем так, тогда ты готов уже к новому продвижению по жизни. И вот поэтому, конечно, подготовка практических психологов именно вот для нашего региона с учетом нашего, скажем, наших потребностей играет очень большую роль. И вот я бы хотела сказать, что мало того, что они определяются, куда они хотят пойти, ведь они четко должны понимать, что придя в определенные структуры, они будут работать с двумя большими группами. Это персоналом, это когда вы тоже должны оказывать помощь и людям, которые воспитателям, педагогам, правильно, с которыми они работают, ага, и тобто, заключенным. Тобто персонал, він також до цього психолога має право звернутися і отримати також допомогу кваліфіковану. Понимаете, потому что есть такое понятие, как эмоциональное выгорание. И то, что происходит у меня на работе, ведь я могу принести это домой. И вот этот момент освобождения от, вот, от этой атмосферы, от тех своих психологических каких-то якорей, очень важно, когда ты приходишь к психологу, он помогает тебе разобраться в себе. Поэтому вот этот момент «познай себя», он очень важный. Вот с Еленой Викторовной мы уже второй год подряд работаем в таком направлении. Мы разработали целую программу, которая называется «Дорога к себе». И она как бы захватывает вот эти два направления. «Дорога к себе» – очень такое доемкое, глубокое название. Здесь самое главное, что мы хотели положить в основу этой работы – это самопознание человека. Это мера вообще культуры, образованности и так далее. И вот когда человек понимает свои возможности, свои глубины, когда он понимает, как я уже говорила, насколько он будет успешный именно в этой социальной практике, это очень важно. И вот «Дорога к себе» действительно, и профессионалы, который проработал 5 лет и чувствует, что он уже эмоциональное выгорание вот внутри его происходит. И, конечно же, этих людей, которые готовы, может быть, переосмыслить свою жизнь, пойти дальше. Поэтому вот главный момент, к чему я веду, очеловечивание вот этих мест лишения свободы, это ключевой момент. Почему? Если человека не научить переосмысливать свою жизнь, если он не принимает вот это покаяние, да, пенитенциарная служба, покаяние в переводе, ему трудно будет на свободе. И вот очень многие исследователи этого вопроса говорят, что не отследив, не отрефлексировав в себе какие-то свои проблемы, они выходят на свободу, и бывает повторный выброс вот этой агрессии вовне, и вот эти рецидивы и так далее. Поэтому мне кажется, что вот эта фигура практикующего психолога, она сейчас является центральной. И вот вокруг этой фигуры могут получать психологическую помощь те сотрудники, тот персонал, который работает вот в этой структуре. Олена Вікторівна, знаєте, про що от я в процесі того, що говорила ваша колега, в мене таке запитання з'явилося. Якщо того ж людину, яка відбуває покарання, працювати можна, ну, скажімо так, заставити. Так, є важелі, є методи, є те, що він повинен робити. Але ж піти до психолога, так, заставити неможливо. І того ж офіцера, у якого є якісь певні проблеми, так, він довго працює, у нього якесь емоційне вигорання, але все ж таки прийти до психолога, от зробити отой крок. Так, крок до спеціаліста. Ну, це важко. І одній, і іншій стороні. Які важелі є у психолога? Як він доводить, що потрібно прийти до мене? Що це не страшно, це не стидно,
це саме те, що потрібно зробити, от той перший крок, а потім другий, десятий, п'ятнадцятий. От те, що я сказала, що зустрічає буквально на порозі засудженого психолог і вже складається довіра до нього, бо він розповідає, він знайомить, відповідає на питання, проводить лекції. Уже складається такий робочий альянс. І така цікава є статистика, що в деяких окремих установах виконання покарань один психолог на 50 засуджених, а в деяких на 600. Але психологи весь час працюють, і вільний вхід. Створені всі умови для того, щоб психологу було комфортно приймати засуджених, тих, хто потребує психологічної допомоги. У нас є робочі кабінети і кімнати окремо психологічного розвантаження, які все створені, всі умови створені. Тобто є там і відео, і аудіоапаратура, то є і музикотерапія, і психотерапія, допомога в релаксації, тому що різні тривожні стани переживають засуджені, коли потрапляють в умови відбування покарань. І вільний вхід. Ніде це не фіксується, ніде не якби конфіденціальність, є така, тримати поняття. Конфіденціальність є таке. Правил, так. Обов'язкових, так. Угу. І тому засуджені, якби, щоб переключитися, можна просто прийти і послухати музику. Просто поговорити на якісь духовні, душевні теми. Психолог відкритий до спілкування. І тому це більш якби доступно. Так як у нас нема так, скільки психологів і не приймають, скільки якби на волі, так? Але там більш відкриті двері. І більше доступні психологи. От дивіться, ну просто прийти і послухати музику, просто відпочити від того, від тих обставин, від того життя, яке кожного там зранку до вечора проходиться людина, це добре. Ну тоді ж і психолог повинен бути, якщо з ним можна поговорити на будь-яку тему, це людина якою ж такою дуже широкого кругозору, скажімо так, повинна бути. От, так? Як так підготувати? Я хочу сказати, что это Нет. очень правильный момент, я буквально хочу подчеркнуть, если мы так абстрагируемся, да, что первичная эмоция у человека – интересно, любопытство, да, так вот в психологическом консультировании, в общем-то, одна из таких глобальных, ключевых, скажем, фишек – это когда проходит первая встреча. И вот есть даже такая закономерность. Если ты человеку не понравился в момент первой встречи, он к тебе уже навряд ли потом придет. Вот это как раз тот момент, когда личностный фактор, это вот личность, та несущая конструкция, на которой потом наращивается профессионализм. Ты должен вызывать доверие, ты должен уметь разговаривать с человеком, расположить его к себе и уметь слушать. Это самое важное. Вот, к большому сожалению, я считаю, это большой профессиональный минус у многих психологов, они не умеют с таким контингентом людей, да и не только с таким, вести глубинный, интимно-личностный диалог. Ведь что такое диалог? Это лицо в лицо, глаза в глаза, да? А есть такой контингент людей, у которых срабатывают очень жесткие психологические защиты. И вот пробиться через них достаточно тяжело. Поэтому вот этот момент человечности, доброты, доверия, если ты не вызываешь доверия, то двери закрываются в душу к человеку, и ты не достучишься. Поэтому существует очень много таких приемов, когда с таким контингентом очень тяжело работать. Это люди, как правило, закрыты, у них душа изломана, у них определенный свой жизненный опыт. И понятное дело, что для того, чтобы стал ты для них референтным лицом, эталонным, профессионалом, ты, естественно, должен вызвать у них доверие. Это большой, скажем, такой профессионализм, который приходит с опытом. Ну, это как раз к подготовке кадров мы уже так и подошли, да? Вот, а как готовиться? Потому что научить человека вот быть таким, как вы сказали, это очень сложно. У него, во-первых, должно быть что-то внутри, уже конечно. База какая-то, уже просто придя на первый курс, человек уже должен быть таким. А потом это в себе развивать. Как?
Вы знаете, это вы затронули достаточно очень серьезный вопрос. Почему? Это, если по большому счету, это, в общем-то, профориентация, правильно, которая должна проводиться со школьной скамьи. Если мы глубже опустимся, то сейчас даже выходят такие разработки ранней профориентации, это чуть ли не начиная с детского сада, сюжетно-ролевые игры и так далее. Смысл какой? Когда дети приходят действительно на первый курс и пребывают в эйфории, как хорошо и легко быть психологом, да, то они как раз окунаются не только в академические знания, как мы говорили, они проходят практику, они участвуют в волонтерской деятельности. Мы безмерно рады этому, потому что дети сами вызываются в этом плане поработать. И хочу вам сказать, что как это ни печально, но есть такая статистика, очень часто профессия наша засоряется, и дети понимают на третьем курсе, что они попали не туда. И вот этот момент, конечно же, разочарование в профессии, он бывает. И поэтому, когда вот мы мотивируем детей, предлагаем им определенные практики, определенные структуры, куда они могут пойти, как я говорила, то так, образно говоря, происходит карусель. Они могут пойти сегодня в учреждение, допустим, в дом престарелых, мы там частые гости, мы можем пойти к Елене Викторовне, у нас практики, у нас студенты там проходят практику, есть даже у нас достаточно большая группа деток, которые остаются работать, правильно? Елена Викторовна берет их под свое крыло уже на таком трудовом фронте. У нас проводятся студенческие конференции. Вот буквально, я думаю, что Елена Викторовна меня поддержит. Завтра у нас встреча со студентами, да? Да, да. Вот она к нам приходит, и она как раз рассказывает о тех нюансах, о тех проблемах, которые будут дети решать, если они выбирают вот эту трудовую стезю, и насколько она будет им интересна. Но я еще раз подчеркиваю, вот в том-то и дело, что иногда не совсем дети понимают вот эти трудовые дни того рабочего места, куда они приходят. И вот наша задача, чтобы уже в стенах университета, к выпускающим курсам, дети уже понимали, куда они придут работать. И у нас есть такая тенденция, вот мы на кафедре стараемся сотрудничать со многими практиками социальными, со школой, детским садом, с департаментом исполнения наказания. И вы знаете, если дети себя хорошо зарекомендовали на практике, ребенок понимает, что вот эта ситуация, которая требует от меня постоянного напряжения, включенности, трудный контингент детей, там, взрослых, мне это интересно, дети сами просятся прийти туда на практику. Они проводят вместе с нами выездные семинары, практикумы, да, Елена Викторовна, проводили, и наши студенты там участвовали. Вот. И уже к четвертому или пятому курсу вот наши уважаемые работодатели делают нам такую заявочку, сколько нужно им будущих психологов, и дети уже, вот буквально завтра, они уже, встречаясь с Еленой Викторовной, с представителями департамента, они уже оговаривают будущие места своей работы. Ну, это надзвичайно добро, потому что, ну, действительно... Понимаете, есть у человека уверенность, место, это место, самое важное, когда человек уверен, куда он после университета пойдет, тем более в наше время. И вы знаете, самое главное, вот я всегда студентам говорю, всегда повторяю эту фразу великого Спинозы, который говорил: человек является причиной самого себя. Ты должен искать то место, где ты успешный, где можешь раскрыть свой потенциал, где ты понимаешь, что ты как рыба в воде. Вот это очень важно. И вы знаете, мне кажется, если психологи находят свое место, то вот то, что вы говорили, они притягивают к себе этих людей. И вот психология, я фразу хочу подчеркнуть, она не теоретическая наука, как раньше, она сейчас практикоориентированная. И если человек, который ко мне пришел, понимает, что я профессионал, я умею слушать, я могу задать правильный вопрос, я могу промолчать, когда он мне не дал какой-то ответ, я понимаю, что это его психологическая защита, я должна выдержать эту паузу, то я вас уверяю, он придет ко мне потом уже не просто, что ему любопытно, а вот с третьей, четвертой встречи он потом начнет рассказывать о своих проблемах, сразу нам никто об этом не говорит. Поэтому эта задача очень сложная. И хочу сказать, что вот личностный фактор и профессиональная деятельность – это вот эти два кита, на которые мы должны делать сейчас акцент,
для того, чтобы, по крайней мере, наше общество было лучше, профессиональнее и гармоничнее. Дуже швидко впливає наш час, час нашої програми. Пані Олена, скажіть, будь ласка, ми дуже детально обговорили співпрацю, і це надзвичайно добре, між університетом і управлінням, але все ж таки є ще організації, з якими ви співпрацюєте, які допомагають вам в вашій роботі. Коротко, але змістовно. Добре. Є співпраця у нас з громадськими організаціями. Я хотіла наголосити, така молодіжна громадська організація «Пенітенціарна ініціатива», яка співпрацює з нами більше 10 років. Це супровід і психологічна допомога ВІЛ-інфікованим. Такими сильними і благодійними організаціями є «Подолання», є «Благодійність». Також хочу виділити окремо духовне відродження духовних організацій. Це Українська Православна Церква, це конфесії релігійні, Віфанія, Новий Заповіт, Свідки Єгови, мусульманська організація Аміна, іудейська організація, лютеранська організація Злагода. Тобто більше як 12 конфесій з нами співпрацюють. Духовну роботу, велику духовну роботу проводять і на покаяння, і на розуміння осмислення життя. Також психологи підвищують постійно свій кваліфікаційний рівень. Ми запрошуємо, у нас тут навчальні семінари, ми запрошуємо, також співпрацюємо з психіатричною обласною лікарнею на Володарського, запрошуємо врачів-психіатрів, врачів-психотерапевтів, також врачів-суїцидологів. Вони до нас дуже приходять, да, на навчання проводять психологи, постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень. І функція психолога на протязі всього періоду відбування покарання дуже серйозна. Він проводить психологічний супровід. Люди до нього, які відбувають покарання, звертаються постійно, від двері відкриті. Психолог – це така особистість, як уже сьогодні говорили, що, по-перше, дуже сильна людина, повинна розуміти, в яких умовах вона працює. Сильна особистість. По-друге, яка постійно живе в нормі з законом і вміє виконувати функції закону. Також час і при цьому закінчився. Це невичерпна тема, і я дуже сподіваюся, що в наших гарячих лініях, саме з там, де ми працюємо з силовими структурами, ми з вами зустрінемось ще раз обов'язково. Пообіцяйте, що ви до мене ще прийдете, до нашого телеканалу, тому що тема важлива, тема велика, і за одну програму ми її повністю обговорити не зможемо, але все ж таки ми намагалися. Дякую вам за те, що ви були в нашій студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами цей час. Залишайтеся з телеканалом «Миколаїв», слідкуйте за нашими ефірами, а я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».